Шана полеглим героям. Напередодні Дня захисників і захисниць України у Львові створює символічний парк пам'яті. Нині відповідне рішення ухвалили на сесії міськради. Йдеться про висадку майже сотні іменних дерев поруч із меморіалом пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ініціатива створення такого парку належить вдові українського бійця, екс-депутації Олені Пасевич. Караптова відійшла у засвіти цієї весни, так і не встигнувши реалізувати свою велику мрію. Дерева висаджуватимуть діти полеглих захисників. На кожному насадженні встановлять пам'ятну табличку, присвячену конкретному герою. Цікавий підбір дерев. Ці дерева, власне, ми мали символізувати ці родини загиблих, Героїв Небесної Сотні. І ці дерева би мали цвісти по зміну, це би мали бути дерева різних сортів. Власне, 13 жовтня буде висаджуватися цей сквер, це буде фактично полоса біля меморіалу Героїв Небесної Сотні. Я думаю, що це буде таке дуже хороше знакове рішення.